Ось у таких інкубаторах для новонароджених шостий день перебувають двійнята Ольга та Ірина. Тут їм автоматично подають кисень та підтримують температуру тіла, розповіла медсестра обласної дитячої лікарні Надія Личма. Вона доглядає за ними з 8 ранку до 16 години. Годування, вимірювання тиску, температури, все це ми робимо кожні 3 години. Також ми їх перевертаємо на спинку, на різні бочки. Виконуємо призначення лікаря. Дівчатка народилися на 28-му тижні, говорить лікарка Ірина Варяниця. Дітям проводиться штучна вентиляція легеней, також дітки годуються, проводяться різноманітні внутрішньовенні інфузії. Діти годуються високоадаптованими сумішами для передчасно народжених дітей. Зараз їхня вага, одна дівчинка – 1,210 кг, інша – 1,190 кг. В кувезах вони будуть знаходитися до того часу, поки їх вага не буде 1,5 кг. Одна дівчинка у нас сьогоднішнього дня почала дихати самостійно, тобто друга з двійні, вона намагається сьогодні дихати самостійно. Дівчинка перша з двійні трішечки важче. Частково діти забезпечені лікарськими засобами та необхідними розхідними матеріалами за рахунок коштів лікарні. Ну і частково, я вже сказала, що за рахунок благодійного фонду. Ну, а також було багато звернень просто людей з добрим серцем, які допомагали предметами догляду, ну і пропонували інші види допомоги. Нині для двійнят зібрали 104 тисячі гривень протягом 5 днів, каже Давид Джалагунія. 31 травня до нас звернулася Ніна Козяр, заступниця головного лікаря, з проханням допомогти цим дітям. Ми виставили пост в одній із соцмереж. Інформація розійшлася, кошти почали приходити з усієї України. У перший день купили препарати для дітей на суму 6,5 тисяч. Нині чекаємо виписки та рецепти з тим, що необхідно ще для цих дітей. Нині кошти ще продовжують надходити. Ці двійнята народилися 27 травня у Кременчуцькому перинатальному центрі. Їхня мати написала акт про відмову і дітей перевели до обласної дитячої лікарні. Про це розповіла телефоном начальниця служби у справах дітей Крюківського району Кременчука Наталія Тупало. У поясненні вона вказала: «Не маю можливості матеріально забезпечити двійню дітей. Відповідно до постанови Кабміну номер 866, мати має право змінити своє рішення та забрати дітей протягом 2 місяців. У цей час соцслужби працюватимуть з нею щодо зміни її намірів. Якщо вона цього не зробить, то діти отримають статус позбавлених батьківського піклування та будуть передані до будинку малюка». Наталія Тупало, начальниця служби у справах дітей Крюківського району Кременчука. Вікторія Чиж, Валерій Пашнін, новини ЮА Полтава.